Я не знаю, мене хрестили киця, сказали, все, ти будеш киця, тільки от все, киця. І до цього в своєму підрозділі в мене був позивний Пушка. Я постійно там замість клас, круто, я казала Пушечка. Мене почали називати так. Це ти Пушечка. Пушечка потім переросла в Пушка і так і залишилось. А тут вже все, в інструкторах так, ти будеш кицею, все. Ну, ми підпорядковуємося напряму командуванню підготовки сил територіальної оборони. І ми вже звідти по різним навчальним центрам, які зараз формуються, їздимо і допомагаємо в підготовці. Я півроку прослужила спочатку там, в своєму підрозділі територіальної оборони, там 207-й батальйон. Потім я дізналася, що у нас почався відбір кандидатів в інструктори. Подала просто заявку туди, приїхала, мене відібрали. Я пройшла цей перший відбір і далі вже місяць тренування інструктора. І ось отримала сертифікат, і далі вже ти починаєш там за якимось фахом отримувати наступні сертифікати. У нас є багато інструкторів там з розвідувальної підготовки, топографії, ну, по різним напрямкам. І я обрала саме вогнева тактичну підготовку. Він якось був мені ближче за все. З бойового досвіду в мене не такий багатий, як там у більшості наших інструкторів, але тим не менше у своєму батальйоні я була медиком. І наш весь батальйон ще на той момент не виїжджав на позиції. Ми їздили тільки під Ірпінь, Буча, Гостомель. Там допомагали евакуйовувати поранених. Це був шок для мене. Бо я розумію, що в мене з мамою залишилася маленька дитина. Я її виховую сама. І я в той момент була в Києві на роботі, а вони під Чорнобилем. Там жили. І я розумію, що треба забирати їх звідти. А мама каже, ні, вони вже тут. І ось так я зрозуміла, що я просто туди приїхати я не можу їх забрати, звідти не можу. І в мене є один лише варіант, вдома я сидіти теж не зможу чекати, поки це все закінчиться. Мені 25 лютого дозвольте бути корисною. Все, я прийшла як доброволець, так і опинилася в Збройних силах України. У нас був такий коматозик, ну коматоз це позивний. Він мені ще одній дівчинці так приніс, ми були в підвалі, там була окрема кімнатка, і він приніс нам ці ящики з медикаментами. Каже, так, все, ви будете займатися медициною. Ну, все. І ми такі, та ні, яка медицина? Ну. І все, з тих пір нас почали заряджати постійно медикаментами, аптечками, ми почали там їздити на якісь курси по такмеду, і так я стала бойовим медиком. По більшій частині в нас саме фармацевтика. Ми були фармацевтами свого роду, бо в нас більшість було таких вже похилих таких чоловічків, яким постійно потрібні були таблетки від, ну, починаючи від насморка, закінчуючи там, не знаю, геморроєм, скажімо так, якщо можна так казати. От. І а всякі протоколи, ці медичні, вони якось, ну, насправді легко давалися. Дуже важко бути медиком, насправді, на війні. Це дуже важко. Найважче, на мою думку, було відбирати поранених, сортувати їх. Коли в тебе є, там, візьмемо так, 5 поранених, всіх різної ступеню важкості, і тобі серед них потрібно відсортувати, кого ти повезеш першим, а тобі хочеться забрати всіх, а ти не можеш. Ми ще коли стояли там перші дні на отримання зброї, всі думали, боже, дитина, що ти тут робиш? Ну, всі думали, та ні, що дійде там до неї черга, її відправлять додому. А ні, не відправили додому. І я не хотіла їхати додому, бо в мене не було варіанту сидіти вдома. І потім з хлопцями, коли ми вже почали розбиратися, там я їм допомагала, я їх годувала, і там перші наряди нас не випускали з ще одною дівчинкою. І спати не могли, бо ми тоді жили в підвалі на недобудові, і було дуже холодно. Через це ми не могли спати. І ми думали, так, спати ми не можемо, а треба щось робити. Якось хлопцям вони ходили в наряди дуже часто. Ми бігали по цій забудові, шукали якісь там ці пінопластові блоки, спускали в підвал туди, де ми спали. Ми там обладнали повністю там спальні місця, ми їх годували. Тому якось так ми стали однією сім'єю, насправді. Так, півроку я там служила. Ми виїхали із Києва. Ну, спочатку ми стояли ще на Лук'янівці, я пам'ятаю це, на цій недобудові. А потім це був кінець, мабуть, квітня, коли вже орки відійшли за кордони.
І ми були першими батальйонами, які виїхали туди займати, там вже оборону тримати. Ну, Київська область, ближче до кордону з Білорусі. Так сталося, що місце, куди ми приїхали, воно було за річку від селища, де жили мої батьки. І мене так в квітні місяці я вперше побачилася з початку повномасштабного вторгнення своєю дитиною. Це було для мене просто щось неземне. Знав наш командир ротний, що в мене там є дитина маленька, і він навіть раз у тиждень відпускав мене на півдня. Мене тато забирав на човні, ми плили кілометр, спочатку 2 кілометри до річки йшли, потім кілометр ми плили по воді. І далі ще 4 кілометри йшли пішки. І в мене півдня займала тільки дорога туди, і півдня я бачилася з дитиною раз на тиждень. Татом у мене такі стосунки дуже дружелюбні, і от він одразу зрозумів, що щось діло нечисте, бо я трошки десь щось приховую. А мамі я казала, що от ми спускаємося в підвал, там, коли починаються обстріли, там, ой, тут і волонтерів багато. І це так на протязі місяця я їй там по чуть-чуть інформації давала, що ось ми тут медичні якісь курси проходимо, ой, мама, тут нас хлопці військові охороняють, ой, мама, мені автомат дали, ну якось в такому форматі. Ой, мама плакала. Мама дуже сильно плакала, і тому я не хотіла їй говорити. І зараз навіть досі не говорю, мама, якщо там десь побачить, то коли якісь десь прильоти поруч, то мама не кажу просто, щоб вона не хвилювалася. Мама солдат. Мама солдат. Я подарувала, нещодавно було мама день народження, подарувала там 2 картини. Одна там, де ми втрьох, я, мама і донька, і одна там, де тільки я і маленька. І я по формі на цих обох фотографіях. І мала постійно дивиться, каже, мама солдат, мама солдат. Я теж буду солдат. Теж. Вона знає, я коли приїжджаю в Ували, там ми з нею граємося, і вона знає, що я скоро поїду на роботу. Ми кожного дня з нею созванюємося. І назавжди знаю, що все, мама йде на роботу, вона вже там трошки так схлипує, але вже не плаче. Вона знає, що я ще повернуся. Перші 1,5 місяця, коли ще нічого було незрозуміло взагалі, коли ми лише отримали зброю і думали, ого, зараз, якщо в Київ зайдуть, то ми будемо партизанами. От якось такі були думки. Найжахливішими днями було, коли не було зв'язку з рідними. Це було найжахливішим просто. Я була наче жива, але не жива. До війни я ще вміла стріляти. Ми з батьком і з моїм хрещеним часто їздили на полювання, і вони мене вчили стріляти. Але там були рушниця, якийсь карабін. А саме з автомата вже на війні почала стріляти. Перший постріл у мене був у 8 років. У нас в нашому батальйоні, там, де я була півроку, у нас було дуже мало навчань. Дуже мало навчань, насправді. І на той момент, коли ми вже виїхали за межі Києва, ми толком, крім фармацевтики, от я конкретно візьму мене, я не знала толком нічого. У нас був один хлопець, який був з бойовим досвідом, у нього там 6 років військового стажу, скажімо так. Він був у нас таким, не скажімо, прям інструктор, але він нас навчав. Всього, чого він сам знав, чого він вмів. Але цього було недостатньо, насправді. Бо перший час ми були в складі там, роти з 30 людей. Потім нас вже докинули до 2-ї стрілецької роти. І там так само, там не було ніяких навчань. Там інструктори, які приїжджали, вони не зовсім інструктори. І вони не зовсім були зацікавлені в тому, щоб навчати. Саме через це, через недостаток ось цих навчань, тренувань, мені захотілося стати інструктором. Бо будь-який інструктор, він може там, за якийсь певний час підготувати якомога більше бійців. І інструктори – це дуже цінний ресурс, насправді, на війні, але він так само і вичерпний. Так, звісно. Кожен батальйон, до якого ми приїжджаємо, всі такі рейнджери, ми всі краще знаємо, що нас дівчина тут може навчити. І от ми одразу на дружелюбних відносинах починаємо з ними працювати.
І якщо ти справді хороший інструктор, якщо ти справді там, ти можеш навчити, тобі є що їм нового показати, тоді все буде добре. І я одразу там, так кажу, хлопці, я розумію, всі рейнджери, тут всі рейнджери. І там більшість підрозділів, до яких ми приїжджаємо, вони саме приїжджають вже з передової на відновлення. І ми приїжджаємо проводити бойове злагодження, коли їх доукомплектовують новими бійцями. І от більшість новеньких, вони там дивляться на тебе як на Бога, які там в перший раз тримають автомати. Ті, хто приїхали вже з позиції, вони всі рейнджери. І от коли ти їм там задаєш там якесь мінімальне просте запитання, там, які ти бойові порядки знаєш, а потім ми починаємо працювати саме на вогневій, на стрільбах. І всі прям якось так. Дуже багато самовдосконалюватися, вбирати якоїсь інформації там, із тактичної підготовки. Потрібно одразу зрозуміти інструктором, з якого напрямку ти хочеш бути, що тобі більше за все, і ближче за все. І потрібно якось саморозвиватися саме в цьому напрямку. Ми всі інструктори універсальні, насправді. Там кожен із нас із навчального центру, там, у випадку, якщо якогось інструктора там немає, там не вистачає інструкторів там, з топографії, то має бути завжди людина з іншого напрямку, яка може приїхати і замінити її. Тому якісь базові навички і знання вони мають бути, але в основному потрібно робити ставку на твій напрямок. Ми часто стикалися з такою проблемою, коли вони перелякані, вони не знають, що буде. Вони мають розуміти, що потрібно змиритися. Змиритися з тим і сприймати це все як должне. І поглинати більше інформації. Розуміти, що там місяць-два місяці ти опинишся на передовій, ти будеш захищати свою батьківщину, і що назад шляху вже немає. І потрібно, поки є час, розвиватися і набирати якомога більше знань, вмінь та навичок. Мобілізовані спочатку проходять курс базової загальновійськової підготовки. Це якісь ази, топографія, медицина, вогнева підготовка, тактика. Ми вчимо стріляти, ми вчимо бігати, правильно переміщуватися. Це все ази, які має знати і вміти будь-який солдат. Є снайпера, марксмени, є розвідувальні підрозділи, є топографія, є оператори БПЛА. Мабуть, це одна основна проблема, що мене турбувало, це те, що все, до тебе ставлять всі до дівчинки. І тільки в якихось там екстрених ситуаціях ти вже справді можеш довести, що ти реально така ж сама бойова одиниця, як і будь-який інший чоловік. Коли ми там виходили на марші, які там по 15 кілометрів, і я як бойовий медик, у мене не було такого, що один рюкзак, як у інших хлопців. У бойового медика завжди два рюкзаки. Один з медикаментами на підрозділ, а інший, ти йдеш як черепашка ніндзя. Спереду рюкзак, позаду рюкзак, повністю амуніція, автомати. Ти несеш на собі вагу, яка там більше тебе. Волонтерський фронт дуже сильно допомагав. Тому з цим майже ніколи не було проблем таких. Ні, я не дозволяю собі насправді. Ні, бо це в певній мірі підтвердить, що ти все-таки слабка стать. А я собі такого не дозволяю. Мені, якщо погано, я там випила бейсбольчика, ні місільчик, рятує життя і все. І ти виходиш, все, як обновлений солдат. З берцями ще проблем насправді не було, а саме із комплектом форми, оце була справді проблема. Бо таких розмірів, як 44-4, їх або немає взагалі на складах, або їх дуже швидко розбирають. Добре, що у нас є такий фонд, як землячки. Фонд землячки насправді дуже сильно допомагали. Вони одягнули там весь наш батальйон і продовжують одягати дуже багато підрозділів. Вони роблять форми на замовлення. І якби їх не було, то було б трошки проблематично. Бо насправді всю форму, те, що там видавали, воно все не підходило, і тобі незручно в цьому ходити, не те, що воювати. І доводилося все купувати, там, знаходити, десь замовляти, все окремо.
Було багато дівчат в нових підрозділах, до яких ми приїжджали, які там більшість з них одразу розуміли, там хтось кричав: я хочу бути медиком, все. Ми там ставили більше удар по медицині, там з окремими дівчатами. Там хтось більше, там все, я хочу бути стрілком. Ми там ставили більше удар на вогневій підготовці з ними. Є багато дівчат, які там, коли я тільки пішла вже на курс інструктора, а вони були ще досі в цивільному житті, вони дуже хотіли весь цей час піти воювати, але там, з якихось певних там причин в них не було можливості. Там, коли почалось повномасштабне вторгнення, там більшість з них приїхала вже після цього. Їм давали якісь книжки, якісь методичні рекомендації, якісь базові знання, з якими їм вже буде простіше, коли вони опиняться справді в підрозділах. Дівчат бережуть на війні, насправді бережуть, бо хлопці так само переймаються. І дуже часто вони навіть в наряди там, на бойові позиції не відпускали. Але не мій взводний командир йому було: так, все, давай. І тільки ротний там сварився, що куди ти її відправив. Я б порадила займатися більше самопідготовкою, витрачати більше часу на самопідготовку. Бо коли ти вже прийдеш трошки підготовлений, коли ти зможеш їм там по поличках розповісти, там, чого так, а чого не так, і що ти можеш, на що ти здатна, то в тебе одразу буде набагато більше поваги і набагато більше тебе будуть сприймати саме як бійця. Після перемоги я поїду до дитини, заберу маленьку і хочу з нею поподорожувати. У мене давно була така мрія, збирала кошти на це. І повномасштабне вторгнення просто перевернуло весь світ з ніг на голову. І я їй постійно обіцяю, що от, все, скоро все закінчиться. Я тебе заберу, та може і бабусі візьмемо, вона вже все, і дідуся вже сумки вона складає. На весь цей час вже готує сумки, щоб ми вже кудись поїхали. Всі звикли, я не знаю, я завжди встаю трошки раніше, щоб там стрілочки, ліснички, але це мінімальний макіяж, який я наношу. Там зрозуміло, що коли ти виїжджаєш там, на якісь позиції, то в тебе, який макіяж, які стрілочки, ти забуваєш про все, і хлопці кажуть: о, красоточка наша, давай. Коли вже там ми приїдемо, і ти вже будеш знову ці стрілочки малювати. Я себе відчуваю впевнено в сьогоднішньому дні. Хоча б в сьогоднішньому дні, бо ти ніколи не можеш бути впевнений у завтрашньому дні, але сьогодні все, ти красоточка, все. Ти зараз береш автомат, йдеш на тренування або в наряд і відчуваєш себе повноцінною, щасливою жінкою.